Законопроєкт про продаж землі у першому читанні ухвалила Верховна Рада. Підтримали його 240 депутатів, незважаючи на суперечки та блокування трибуни. Документ передбачає скасування мораторію на продаж землі в Україні з 1 жовтня 2020 року. Ініціатором закону був Кабмін. Зокрема, законопроєкт передбачає передати землі державної власності за межами населених пунктів до комунальної власності сільських, селищних, міських рад, надати органам місцевого самоврядування повноваження щодо зміни цільового призначення земельних ділянок приватної власності. Також обласні адміністрації контролюватимуть використання та охорону земель. Ми свято боремося за право громадян розпоряджатися своїм голосом. Тому ми маємо громадянам надати можливість розпоряджатися своєю землею. Дати людям, які живуть в землі, володіти цією землею – це дати можливість українському народу реалізуватися, дати гідність кожному з нас. Ми проти ринку землі? Ні. Давайте так, але ж в цивілізованих умовах. Сьогодні один єдиний вихід. Ми всі говоримо про забезпечення конституційних прав цих пенсіонерів, які мали право скористатися. Правильно, вони мають право скористатися. Але єдиним покупцем, який допускає асоціація фермерів на сьогоднішній день, повинна виступити держава в образі громад, в образі органів місцевого самоврядування. Таким чином, земля збережеться в державній власності.